партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас, мої дорогі, на ТВ4. 20 серпня 1960 року на Землю повернулися перші живі істоти, запущені в космос. Це собаки Білка і Стрілка. А які відкриття для нас підготувала природа, дізнаємось від тернополян за мить. Доброго дня. Прогноз погоди на Тернопільщині. 20 серпня спостерігається мінлива хмарність. Без опадів. Швидкість вітру – до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 13-18 градусів тепла. В день – від 27 до 32 градусів вище нуля. Добрий день, мене звати Христина, я вам зачитаю прогноз погоди на 20 серпня. У Тернополі 20 серпня спостерігається мінлива хмарність без опадів. Швидкість вітру до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-16 градусів тепла, в день від 28 до 30 градусів вище нуля. Хочу привітати всіх мешканців Тернополя з прекрасним святом Спаса. 20 липня вшановується святий Пумен Печерський. У цей день закінчуються літні грози та починається листопад берези. У народі спостерігали, якщо лелеки готуються до відльоту, то осінь буде холодною. А ми ж літати не вмієм, проте спостерігати за тернопільською погодою можемо. Отож, до зустрічі! З вами була ведуча Сніжана Палащенко. Па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.